Английский физик Джон Томпсон еще в начале 20 века, когда только начала развиваться ядерная физика, сказал, что человечество похоже на ребенка, получившего к своему рождению слишком много игрушек. Но когда же мы научимся играть этими игрушками? Не погибли ли мы сами от тех игрушек, которые сами же и создали своими собственными руками? For Ukraine, Chernobyl was a catastrophe, and it remains one. It's a catastrophe financially. There are multiple arguments about how much health effects it actually has. We have talked with people this week, some of whom think the major public health studies that have been reported are underestimates. Other people feel very strongly that the radiation dangers to the general population, as long as you stay out of the reactor area itself, are probably overestimated. I personally don't know exactly where truth lies. I'm not even sure that truth is ascertainable, but it in any case has had both financial and psychological and social effects. There are also people who argue that Chernobyl, in fact, was one of the last factors that kicked in the movement that dissolved the Soviet Union. And Ukraine gained its independence, something it had not had since about the 1920s. So just for Ukraine, it was a big deal, a very big deal. And it remains a very large, very expensive, hazardous waste management site that, quite frankly, I'm convinced the Ukrainians nor nobody else knows exactly what to do. На момент Чернобыльской катастрофы 26 апреля 86 года я работал на Чернобыльской уже 4 года. В то время я был оператором главного пульта управления 4-го блока. Но непосредственно в момент аварии я был в Припяти, дома, спал в своей квартире, ничего не слышал, не видел. Утром мне нужно было выходить на работу, на свое рабочее место, на пульт управления 4-го блока. Ну, я это сделал, я вышел, сел в автобус. Правда, оказался автобус не такой, как всегда, автобус начальника смены станции. И поехал на станцию, ничего не зная об аварии. У меня из окошка до атомной станции расстояние около 2 километров, и блок видно как на ладони с 8-го этажа. Я просто не посмотрел с утра в окошко. И увидел разрушенный блок уже из автобуса, когда подъезжал к станции. Вот таким образом я, собственно говоря, и узнал о том, что что-то случилось. Непонятно было, что. Не верилось, что это могло быть. И сразу же возникло недоумение, зачем я здесь, зачем меня сюда привезли. Мне казалось, что разрушение настолько огромное, сильное, что это братская могила. Тогда была надежда, что ситуацию еще можно спасти, что-то изменить. Это была своего рода разведка боем. Мы пытались что-то делать и пытались выяснить ситуацию, что в каком состоянии, что можно делать, и что нужно и что уже не нужно. Кроме того, вот оставался, забегая вперед, скажу, что я оставался на блоке, на разрушенном блоке, до конца смены, то есть до 4 часов вечера. Не я один, конечно, с другими коллегами. А, скажем, где-то с 12 часов дня и до конца смены, до вечера фактически, уже был и один. Я в одиночку сделал несколько переходов уже с 3-го блока на 4-й, на свой пульт. Вот для многих, наверное, кажется странным, что можно было делать целый день. Ночью взорвался реактор, час 23 ночи, и еще до 4 вечера что-то можно было там делать. Операторы тушили
те очаги загорания, тот огонь, который был внутри блока и снаружи тоже этим занимались, не только пожарные. Выясняли ситуацию, бегали по блокам, пытались понять, что в каком состоянии. Это было не просто бегать по привычным коридорам, были разрушенные помещения, разорванные трубы, разорванные провода, их било током, обдавало горячим паром. Были ожоги не только радиационные, радиация, естественно, ко всему этому добавлялась. Два человека наивысших по рангу на блоке, это был мой начальник, и мы остались на блоке где-то после 11 часов. Потом через некоторое время он меня тоже отправил с блока, и остался один начальник смены блока, Виктор Смагин, остался в одиночку за пультом управления. И у него было очень плохое самочувствие, рвота, получил лучевую болезнь. Ну вот, тем не менее, вот он, как подобает капитану тонущего корабля, ушел с блока последним. Он ушел с блока, пришел на третий блок, где я уже находился. Отдал мне свой журнал, сказал, что он совсем плохо, ушел к медикам, оставил меня как бы за старшего. И вот после этого мне пришлось еще несколько раз ходить на четвертый блок уже в одиночку, чтобы сделать какие-то переключения, посмотреть приборы. В случае мне до этого, до смертельной дозы далеко было. Из-за большой дозы я уже как-то не планировал возвращаться на работу на Чернобыльскую АЭС. I also began to monitor the news broadcasts by the Soviet news agency Vremya that was come on every evening. And on the May the 1st, they normally show the May Day parades, and I remember very distinctly that on this particular evening, the broadcasts weren't of the Moscow Red Square May Day Parade or of the Palace Square in Leningrad May Day Parade, as they normally were in years past. Instead, there was effort to show the May Day parades in Kiev and in all the little cities that were in the general vicinity of Chernobyl. I was astounded when I saw that, because I realized that this was an indirect way of telling the Soviet populace that nothing much had happened in this area, that the rumors were largely false, that everything was intact. But in fact, all of this radiation was raining down on the people in all of those parades. My impression is that the people maybe not always believed what was on the news, but when they saw that all those cities were intact, all those people were out celebrating May Day, I think it made an impression even on skeptical Soviets that whatever happened there couldn't have been very catastrophic because everything seemed to be intact. I think people, myself included, didn't really understand how much radiation could be released from a nuclear reactor after the core was exposed and the graphite burned and the metallic parts of the reactor melted down. I think even today, when I talk about Chernobyl and I cite figures like the amount of radiation released from the Chernobyl breach was something like 400 times, a few hundred times the Hiroshima radiation release, people are astounded, because there's a general impression that when a bomb actually goes off and there's an actual nuclear explosion, the radiation released would, because the energy released would necessarily be much, much larger. And people don't realize that when a reactor actually is breached, there's so much more radioactive material in the reactor than there is in a bomb. Already by mid-May, there was the general thought that basically it was all over. Basically, there was no danger except for the radiation that had been released. So people kind of forgot about that story, at least in parts of the Soviet Union that weren't immediately close to the accident itself, when in reality, in retrospect, we know that there was a very serious situation with the melting of the reactor materials, the fear that it would contact water in chambers below that could have actually produced a thermonuclear explosion, would have vaporized the nuclear material that were still intact in the three remaining reactors, and could have been a tremendous nuclear disaster, much worse than it actually was. And Gorbachev was saying there was nothing serious to the West, because people that he trusted on site, for instance, Chubitsky, the first secretary of Ukrainian Communist Party, who ordered the May Day parades to proceed,
he was telling Gorbachev that there was nothing really to worry about. And it was only when Gorbachev himself sent nuclear scientists down there, Valery Legasov, and they reported directly back to him how serious things were, that he began to lose faith in his own deputies in these areas. One of the local officials told Gorbachev on the phone that the reactor was, after the accident, was safe enough, like a Russian samovar, you could put it on Red Square. And so, of course, if they were to have put Chernobyl on Red Square a couple of days after the accident, most of the people of Moscow would have died within 4 days, eventually, from radiation poisoning if you hadn't evacuated them. So this was beyond belief, the opposite of the truth. And at first, probably the first day or two after Chernobyl, Gorbachev believed that. Однією із проблем, які породило Чорнобильське лихо, це те, що зникла довіра населення до офіційної інформації. Справа в тому, що спочатку не знали, що робити з цією проблемою. Думали, можливо, це не таке страшне лихо, можливо, вдасться його скрити від населення, і тоді люди не будуть переживати, вони спокійно будуть жити далі. Але трапилось не так. І те, що сьогодні сказали, що все добре, завтра виявилося, що все не так добре. Евакуювали людей із зони відчуження, говорили, візьміть, будь ласка, з собою там їжу на 2 дні. І через 2 дні ви повернетеся назад в своє село і будете там жити. І люди фактично навіть без речей, без нормального одягу сідали в автобуси, виїжджали і вже більше ніколи не поверталися у Чорнобильську зону, в 30-кілометрову зону відчуження. Тут дуже такий цікавий момент був з переселенням. В Києві в то время були приватного частного жилья не было, естественно, было только государственные квартиры, люди стояли в очереди на жилье, не то что годами, десятилетиями стояли, всю жизнь стояли. И вот тут припятчане забирают 7 тысяч квартир. Это вызвало очень такую негативную реакцию у киевлян. Ну и на Чернобыльской АЭС те, кто сюда приехал из Припяти, зарабатывали хорошо, была пятикратная оплата. Зарплата пятикратная была после Чернобыля, уже после аварии. В Чернобыле можно было купить красивые, хорошие там вещи, одежду. И дети ходили очень хорошо одетые, припятские дети. А у киевлян не всегда была возможность так одеться. Это вот тоже усиливало. Были случаи, когда там просто сбивали, одежду срывали в грязи, вытаптывали. Вот было недовольство тем, что забрали квартиры. Киевляне должны сказать спасибо, наверное, за то, что эти квартиры у них забрали. Вот, скажем, этот дом строился весной, в начале лета 86-го года. Вот когда еще радиация висела в воздухе, скажем, достроили его до уровня там 4-го этажа, и тут прошел дождик. Дождик побрызгал на бетонные плиты. Пришли строители, постелили линолеум, покладили обои и начали дальше строить. А потом пришли мы, те, которые сюда заселились. Я взял прибор и все замерил. И что? Превышение? В некоторых местах прибора не хватало, зашкаливало. И что же вы делали? Я сворачивал, тут был линолеум тогда еще. В той комнате еще он остался. Я везде на кухне, в этой комнате, в другой скручивал линолеум, лазил с прибором. По полу находил грязное место, выколупывал его из бетона, отсасывал пылесосом. Пылесос был такой грязный, ходил по рукам у нас. Вот насобирал полмешка этой радиоактивной пыли, которая выдалбливалась. Кому как повезло, у меня вот больше на полу было. У кого-то под краской на подоконниках, у кого-то было под обоями, по-разному. It's obvious now that zoning, which is established by the legislation of 1991, is basically we have 4 zones: exclusion zone, zone of obligatory resettlement, zone of guaranteed voluntary resettlement or relocation, and zone of enhanced radiological monitoring. And each of those zones have certain limitations for economic activities which can be initiated there.
And we, of course, are not talking now about exclusion zone. People don't live there. It's under the administration of the special government agency. We have been working in the three other zones. And the situation with the contamination, with types of contaminations, risks for the population have changed over time. And certain bans for economic and especially agricultural activities are not justified anymore because of new scientific research which proved that this is in this zone clean products can be grown, and with the observance of certain precautions normal life can be led on those territories. And so we were advocating with our government to review the status of the zoning and to redirect part of the funds which are now used for paying miserable individual benefits to infrastructural investments to make those territories better suitable for living and for small business, for whatever economic activities. In course of our work with communities, we also identified one of the problems, that is access to scientifically proof information on different types of effects of Chernobyl accident and lifestyles limitations for the territories which were contaminated as a result of the accident. Because the information was always available, but it was very, very much, very heavy scientific information which people in local communities could not understand, could not remember, and thus could not trust because they don't understand the heavy scientific language. І ми знаємо період, що відбуваються наукові дослідження, відбуваються дослідження медичні, тому що інколи періодично, там впродовж через певну кількість років, наприклад, запрошують сім'ї переселенців, місцеве населення взяти участь у, значить, медичному якомусь заході, наприклад, там здати кров на аналіз. Тобто ми розуміємо, що ця кров досліджується і є якісь висновки медиків з цього, з приводу здоров'я нашого населення, з приводу впливу Чорнобиля на це здоров'я. Але, на жаль, потім у доступній формі наші люди не отримують зворотного зв'язку, вони не отримують ніякої інформації. Виявляється так, що наукова частина, наука залишається наукою, а люди зі своїми проблемами залишаються на своїй землі зі своїми проблемами. Тому треба цим людям пояснювати, треба достукатися до кожного і пояснити, що на цих територіях можна нормально жити. Для цього треба тільки обмежити, наприклад, не використовувати безконтрольно ягоди, зібрані у лісі. Їх можна збирати, все нормально, але потім треба понести в санстанцію, і там безкоштовно тобі скажуть, який там рівень, чи можна вживати, чи треба якось обробити, чи можливо взагалі викинути. Точно так і відбувається з грибами і з іншими продуктами. Але люди інколи лінуються це робити, інколи просто не знають, що є така можливість. І одним із завдань нашого центру – зробити донести до кожної людини, що вона має право на вибір. Людям дуже хочеться знати, а що відбувається, а яка та радіація там, де вони живуть, чи небезпечно, чи безпечно, що можна їсти, що не можна їсти, що можна вирощувати, чи можна використовувати те, що виросло на власному городі, чи у власному саду, чи використовувати молоко, яке дала своя корова. Справа в тому, що в тому числі і засоби масової інформації практично не приділяють уваги цій темі. Засоби масової інформації, ми знаємо, що, як правило, вони, їх цікавить те, що гаряче сьогодні, те, що горить сьогодні, те, що сенсація. А питання щоденного життя, щоденного
так сказати, виживання на забруднених територіях їм уже не цікаво, звичайно, тому що Чорнобиль був 25 років назад, і це вже далеко не новина. Але виявляє здоров'я наших людей, хвороби дітей, зростання онкологічних захворювань, зростання кількості смертей в молодому, більш молодому віці і дитячих якихось хронічних хвороб і смертей, говорить про те, що, на жаль, це питання залишається актуальним. Після аварії на Чорнобильській АЕС в 1986 році, через півроку був побудований саркофаг. І постало питання про відновлення виробництвом Чорнобильської станції електроенергії. Це питання було не тільки економічним, але й політичним. Тобто країні, Радянському Союзі потрібно було показати, що вона може долати такі масштабні аварії і знову відновлювати технологічний рівень свій. Але для того, щоб станція працювала, потрібно проживання персоналу. І було побудоване місто Славутич як місто супутник атомної станції, яке повинно було замінити місто Прип'ять, яке евакуйоване після аварії. В місті Славутичі проживають дуже багато людей, яких зібрали, спеціалістів зібрали з всіх регіонів Радянського Союзу. Тобто вони раніше працювали на різних станціях Радянського Союзу, і їх запросили в місто для того, щоб вони перевелись на цю Чорнобильську станцію і почали роботи саме тут. Тому сюди їхали люди, які знали, що таке радіація, що таке небезпека. Вони приймали рішення свідомо. І таких питань щодо радіофобії, щодо боязня забруднених територій. Тому що проблеми, з якими ми працюємо, вони не пов'язані з реабілітацією населення від наслідків, а скоріше дотичним чином пов'язані з цими наслідками. І ми працюємо з проблемами, наприклад, сімейними. Проблемами залежності алкогольної, наркотичної, паління, ігрової залежності, проблемами виховання дітей, проблемами налагодження сімейних стосунків, які були втрачені під час переїзду людей з інших регіонів Славутич. Проблемами, що пов'язані з тим, наприклад, що місце роботи населення, воно віддалене від місця проживання. Тобто від Славутича до ЧАЕС приблизно 50 кілометрів. Для того, щоб встигати на роботу, люди повинні встати ще о 6-й годині, ще о 5-й навіть, поїхати на роботу і приїхати о 6-й вечора назад. Тобто у них залишається менше часу для виховання дітей, для спілкування зі своїми іншими членами сім'ї. І це призводить до певних проблемних стосунків, як між чоловіками і жінками, так і між батьками і дітьми. І тому наша робота якраз спрямована більше на вирішення таких проблем. Тобто відношення, я думаю, що майже 100% населення було негативне. А скільки людей втратило роботу? По-перше, було втрачено не просто роботу, скажімо так, а було втрачено високооплачуваємо роботу. Тобто 6 тисяч людей зразу втратили в 3-4 рази менше, перейшли на 3-4 рази меншу заробітну плату. Ті, які працювали в Славутичі. У нас було приблизно 12 тисяч персоналу. При цьому 6 тисяч оперативно виробничого персоналу, так званого, який працював на станції, і невиробничого персоналу. Тобто це працівники дитячих садків, працівники підприємств харчування, працівники комунальних служб, працівники торгівлі. Значить, ідея створення групи у мене виникла в кінці, десь в 89-му році. Я как художник очень сильно пережил
то, что произошло на Чернобыльской атомной станции. Это меня настолько, ну, скажем так, потрясло, настолько меня, как мы говорили тогда, достало, что я подумал, что как художник я все-таки должен что-то сделать такое, чтобы во всяком случае такие вещи не повторялись на этой планете. Вот. Хотя бы для того, чтобы будущие наши дети могли жить в другом мире, более, скажем так, нормальном. Вот. Но Чернобыль как бы внес вот в мою жизнь вот эту тревогу, которая, в общем-то, все эти 25 лет живет со мной. И в этом плане вот мы, художники, может быть, одни из главных ликвидаторов и последствий, и первопричин Чернобыля. Стараемся что-то привнести в этот мир. Ну, я бы хотел сказать что-нибудь такое мирного, доброго, в общем, разумного. Вот. В процессе вот нашей работы вот, наш состав как бы ну, неоднократно художники приходили, уходили, вот. И с годами вот, как бы выкристаллизовалось, ну, то есть стал такой, появился костяк нашей группы, это вот Алексей Бреус, Татьяна Чеброва и я. Вот. Все последние вот, 15 лет где-то мы работаем, как бы все идеи генерируем вот, втроем. Время от времени к нам, опять же, присоединяется, как художники, кто принимал участие в наших выставках с самого начала, так и просто люди, которые, ну, тоже художники, которые, для которых это, как бы, вот, тема экологии, тема экологии не только там, связанная там, с Чернобылем, но и экологии человеческой души, собственно. Мы как бы исследуем и пытаемся весь такой аспект показать, в общем-то, то есть исследовать, с одной стороны, это вот как бы в каких-то наших работах отслеживается, именно в картинах и в наших инсталляциях, в наших, мы занимаемся также еще там, перформансами, хэппенингами. That moss back there really sent it up. What was it up? It went up over 5 millisieverts per hour. Just that little collection of moss over there. It's really green. Yeah, it's really green. The constructions of the first so-called old shelter object were stabilized. And now we have 15 years of a stable situation, and during these 15 years we need to build a new safe confinement that will cover the old one. The next stages of this shelter implementation plan will be deconstruction of all the unstable constructions and management of red waste, that is radioactive waste, that is under this shelter object, and fuel masses. All this big amount of red waste and fuel masses appeared after the Chernobyl accident in 1986. So, as you know, the old shelter object is built over the destroyed fourth unit of Chernobyl MPP. This work is very important, and it needs joint efforts and coordination of different countries, of all countries of the world, and of different agencies. In Ukraine, we cooperate strongly to implement this plan with other regulatory agencies, because I'm speaking from the point of view of the agency that regulates nuclear and radiation safety. And we also cooperate with the Western and Eastern experts to be sure that the new safe confinement will be really safe and will help, will give us 100 years to manage all the red waste and fuel masses that are inside this shelter, and to dispose
this radioactive waste in safe and secure manner. So any support I think that can be given from public, from expert society, from government to solve this problem, because new safe confinement is only the first step, will be very useful for Ukraine, and I hope that together by all the world we will solve this really international problem. Головним аргументом уряду на сьогодні, чому нам необхідна атомна енергетика, вони говорять, що це дуже дешево, але насправді там витрати на Чорнобиль сягають 5% українського бюджету. Крім того, з бюджету напряму фінансується будівництво нових уранових шахт, будівництво нової інфраструктури для ядерної енергетики, будівництво ліній електропередач, гідроакумулюючих електростанцій. І це все не включено в тариф для атомних станцій. І тому він на сьогодні дуже дешевий. А найголовніше, що сьогодні взагалі в Україні не вирішується проблема відпрацьованого ядерного палива, яке там тисячі років необхідно буде зберігати. Такі проекти, як в Сполучених Штатах Америки, як в Швеції, як в Франції плануються, коштують там десятки мільярдів, щоб зберігати відпрацьоване ядерне паливо. Але в Україні ми не будемо таке будувати, і фактично ті рішення, які пропонуються нашим урядом, це є перекладання відповідальності на наступні покоління. Ну і саме головне, що Україна на сьогодні володіє значним потенціалом для сонячної енергетики, для вітрової, там весь південь України – це фактично дуже хороші майданчики для вітрової та сонячної енергетики. Вся Україна це має родючі землі, відходи лісового та сільського господарства можуть використовуватись також як і відновлювані джерела енергії. І українцям дуже прикро, що цей потенціал ніяк не розкривається, а Україна робить ставку на ядерну енергетику, на розбудову там традиційної енергетики. А наш уряд має плани, майже як вся Європа, це побудувати до 30-го року 22 нових ядерних реакторів, побудувати завод для виробництва ядерного палива і втричі збільшувати добування урану на території України. В журналістиці я дуже багато часу приділяла, багато уваги приділяла розвиткові паливно-енергетичного комплексу, зокрема атомної енергетики. Ну, з огляду на те, що зараз я фактично я є прес-секретарем Енергоатому, хотіла б декілька слів сказати про те, чому для України така важлива галузь, як атомна енергетика, є пріоритетом в розвитку. Зараз ситуація така, що фактично атомна енергетика – це є базою економічної безпеки нашої держави. Атомні електростанції України виробляють половину всієї електроенергії. І ця електроенергія найдешевша з усіх інших видів енергії, які постачаємо ми, які споживає народ України. Наприклад, електроенергія, яку виробляють теплові електроцентралі, вона майже в 5 разів дорожча, ніж атомна енергетика. Гідроенергетика, там інколи, коли весна і багато води, вона буває і дешевшою. А в принципі, атомна енергетика саме дешева, і з огляду на те, що це половина всієї енергії в Україні – це атомна енергетика. З огляду на це, наше населення купує атомну енергетику, купує електроенергію не по гривні, наприклад, не по там, 15 центів, а фактично 2,5 центи. От це такий показник. Народ у нас після економічної кризи, у нас дуже багато людей, які ледве зводять кінці з кінцями. І такий парадокс, що просто для більшості українців дорога електроенергія просто може стати недоступною. Саме тому і енергетична стратегія розвитку до 2030 року, яка була ухвалена у березні 2006 року, передбачає, що
до 2030 року в Україні атомна енергетика відіграватиме таку ж важливу роль, як вона відіграє і зараз. А зараз це половина всієї електроенергії. Але з огляду на те, що на той час буде певний розвиток економіки, будуть будуватись нові заводи, споживання електроенергії буде зростати, а отже потрібні будуть додаткові потужності. І до того часу вже закінчать свій проєктний термін експлуатації більшість діючих нині енергоблоків. Саме тому і передбачалося збудувати 20 нових блоків-мільйонників. Правда, зараз ця енергетична стратегія переглядається, і зараз поки що ніякі дані я не можу навести. Але я хочу сказати про те, що безпека українських атомних станцій доведена до дуже високого рівня. І от міжнародні експерти заявили про те, що діючі енергоблоки українських АЕС практично повністю відповідають міжнародним вимогам та стандартам з ядерної безпеки. На жодній АЕС не виявлено невідповідності стандартам МАГАТЕ. Well, one of the risks with the development of nuclear power is that it's actually vulnerable to change in climate. Climate is already changing, and even if we manage to reduce emissions to the necessary levels, which would allow us to keep like really dangerous consequences, anyway the climate is changing, and anyway we'll have certain consequences: rising temperatures, extreme weather events, tornadoes, storms, floodings, and so on. So basically, nuclear power plants are quite a big and complicated infrastructure. Facilities are vulnerable to extreme weather events, and also it's quite well, they require water for cooling, and the plants which are situated and take water for cooling from the rivers, there are situations already when the temperature in the river is too hot for cooling, and they have to use external water or external energy or to stop operation of nuclear reactors. By trying to mitigate climate change with nuclear power, we change from one risk, which is serious and big, to another, which is also very serious and very big. And nuclear is dangerous, and there are so many unsolved issues with waste, and there are so many environmental problems from uranium production, which are in Ukraine and in other countries, that I don't think we should consider nuclear as a real solution to climate change. Moreover, if you look at the cost of nuclear and the scale and the like, how many nuclear power plants you can build at a time, it shows that it cannot be seriously considered as a mitigation measure for climate change. We have energy strategy, which is based mainly on building new capacities and not taking into account the full capacity of energy efficiency. In 1990, the levels were really high, so Ukraine was emitting quite a lot. And now we emit 2 times less, even a little bit more. But still, if we look at the absolute numbers, Ukraine in top 20 of the world polluters of greenhouse gases. So actually we still emit a lot, but because it's reduced by 2 times, it's considered by the government that we already done. I believe that the impact of Chernobyl is very strong on health of people and on biota, microbiota, microbiota, plants and animals. The effect of the Chernobyl radioactivity is very well, maybe can be seen everywhere. Especially this effect is very strong in the zone of exclusion zone near Chernobyl nuclear power station, and on long distances also, because the radioactivity from Chernobyl was dissipated everywhere
on 1,000 kilometers from the station, from the plant. This effect of Chernobyl deposition, radioactive deposition, consists of deterioration of health in people and in many other effects. Very important is the process of migration of radionuclides in soils and rivers and everywhere. And everywhere we can find radioactivity. Also in this room we have the rate, dose of radioactive radiation may be near 15 micrograms per hour. I think that the atomic energy is very important for the people from the all countries in the world, because the coal is very expensive now materials, and biofuel is also very expensive remedy for the solution of energetical problem in world. And I think that without atomic energy it is not possible to exist now. But the atomic energy is not designed to very long time, maybe 20, 30 or 40 years, and then we should find another source of energy, alternative energy sources, because we have no very much uranium, maybe only on 200 years for all world, because we should find new sources of energy. Besides it, the atomic energy is very dangerous for people everywhere, because there were many accidents with radioactive materials. In the Soviet Union, besides the Chernobyl accidents, was very strong and dangerous accident in Ural. In this part of the Soviet Union, many rivers are polluted with radioactive materials. For example, very large river Ob is polluted with radionuclides, and particularly with strontium, till North Ocean. All is radioactive in that part of Siberia. And high possibility that the accident will be in future also. I think so. В Фукусиме тоже повторяются те же самые ошибки, которые были совершены нами в 1986 году и в плане информированности населения, и в плане моментов, связанных с ликвидацией непосредственно катастрофы. Наши специалисты об этом говорят. И мы, как историки, тоже об этом говорим. Это то, что связано с распространением информации, с информированностью людей, с их защитой. То есть там не так, конечно, как в Советском Союзе у нас было, но тем не менее все равно недостаточно информировано население. Потому что все-таки, будем говорить, корпоративные интересы и лобби атомное во всем мире очень сильно. И бороться людям, просто рядовым, очень трудно с ними. И есть, безусловно, и преимущества в атомной энергии, как якобы дешевой энергии, да, и в то же время есть огромные недостатки. Но мы сегодня, у нас есть пример Китая, который, в общем-то, за короткий срок, уже в 2010 году завершил программу перевода своей энергетики на ветровую. И, в общем-то,
успешно, значит, используют альтернативные источники, значит, есть какой-то выход. И нужно об этом думать, нужно вкладывать туда деньги и так дальше. Сколько у нас? Более 400 атомных электростанций по всему миру. Мы должны помнить о том, что это ядерные отходы, которые утилизировать невозможно. Их можно только захоронить в нашу же землю и оставить нашим потомкам эту радиацию, эти радиоактивные отходы с атомных станций всего мира. Если мы будем строить новые, значит, мы будем опять еще больше этими отходами загрязнять свою землю. Это не проблема ли? Проблема большая. О ней мы тоже говорим в нашей экспозиции. Вот для чего нужен наш музей. Для того, чтобы говорить обо всем этом. А люди должны думать, делать выводы. Мы никого не обвиняем, не навешиваем ярлыки. Мы просто... Наша задача – заставить людей думать, тревожиться. И тогда наша планета сохранится, и тогда у нас у всех будет будущее.